З нами на зв'язку військовий експерт Дмитро Снігирьов, співзасновник громадської організації «Права справа». Вітаємо вас, пане Дмитре. Вітаю. Пане Дмитре, сьогодні президент Російської Федерації Володимир Путін полетів до самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка. Ну, з 19-го року не був Путін у Білорусі, а тут от така оказія. З чого би це? І перед тим був там Шойгу і домовлялися про якусь військову співпрацю? Ну, давайте почнемо з того, що цей візит варто розглядати як елемент військово-політичного тиску не тільки на Україну, але в першу чергу на країни НАТО. Мовиться про Польщу і прибалтійські країни. Не випадково одночасно з візитом Путіна в Мінськ прем'єр-міністр Великої Британії перебуває з візитом в Ризі. Причому мовиться про зустріч на представницькому рівні членів країн НАТО, де обговорюється питання можливої протидії агресивним планам як Російської Федерації, так і, не виключаю, і Республіки Білорусь. Справа в тім, що Російська Федерація не полишає спроб реалізації так званого сувальдського сценарія. Цебто з'єднання сухопутним коридором з території Республіки Білорусь з Калінінградською областю. Я нагадаю, цей коридор проходить територію сучасної Польщі і прибалтійських країн. Наскільки серйозно країни Заходу розглядають цей сценарій? Досить серйозно. Варто згадати, що, наприклад, тільки за останній місяць Польща перекинула танки «Абрамс», які вони отримали зі Сполучених Штатів, і, відповідно, танки із реактивні системи залпового вогню, які вони отримали з Кореї. Тобто укріплюється саме цей участок, ділянка, власне, польсько-білоруського кордону. Аналогічна ситуація і в прибалтійських країнах, де, власне, перекинуті додаткові контингенти як з Великої Британії, так, відповідно, і почалося спільне патрулювання як на морі, так і, відповідно, в небі. Що стосується взагалі можливості тих сценаріїв, які будуть опрацьовані під час візиту. Ну, в мене є певні перестороги щодо безпосередньої участі Збройних сил Республіки Білорусь в військовому вторгненні в Україну. Я пояснюю чому. Власне, якщо цей сценарій Путіну вдасться продавити, то тоді сам факт існування Лукашенка стає під питанням. Він втрачає свою легітимність, він не цікавий Путіну, від слова абсолютно. Якщо до цього Лукашенка вдавалося пройти, як то кажуть, між крапелек, до речі, дякую, що ви згадали, що це перший візит за 3 роки, оце показово, то тепер стоїть питання, що Російська Федерація, я ще раз підкреслюю, буде спробувати використати територію цієї країни для тиску одночасно по декількох напрямках. Що може бути предметом розмови під час зустрічі? Ну, перше, використання, знов-таки, Російської Федерації інфраструктури Збройних сил Республіки Білорусь. В першу чергу, це 3 аеродроми. Не випадково, власне, напередодні візиту в Республіку Білорусь перекинуто 3 МіГ-31К, які здатні нести гіперзвукові ракети «Кінджал», які використовуються під час ракетних обстрілів території України. Крім того, ну, власне, територія Республіки Білорусь використовувалася для пуску іранських дронів безпілотників. Варто не забувати, що на території Республіки Білорусь перекинуто оперативно-тактичні комплекси «Іскандер» з дальністю ураження до 500 кілометрів. І крім того, присутні батареї С-300 російські, крім білоруських, які модифіковані для нанесення ударів по наземних цілях, дальність ураження до 200 кілометрів. Крім того, я даю розгорнуту картинку, щоб наші глядачі розуміли, про що йде мова, можливі сценарії, і робили самі висновки. Крім того, на озброєнні Збройних сил Республіки Білорусь, як на консервації, так і безпосередньо, 1400, більше 1400 танків Т-72Б. Для розуміння ситуації, московити наразі розконсервовують техніку,
та, зокрема, танки Т-62, Т-64. 62, 64 – це роки випуску. Відповідно, що Т-72Б – це більш нова модифікація, сучасніша. І давайте, ну, я ще раз привертаю увагу на ту кількість, яка є на озброєнні Збройних сил Республіки Білорусь – 1400. Це величезна кількість, як на мою думку. Плюс, я не виключаю, буде стояти питання, власне, матеріально-технічного постачання з складів Збройних сил Республіки Білорусь на потреби окупаційної армії. В першу чергу це артилерійські снаряди калібром 152 і 122 мм. Тобто радянські калібри, які використовуються як ЗСУ, так і Російської Федерації. Враховуючи те, що почали з'являтися повідомлення про так званий снарядний голод, власне, Російської Федерації, плече постачання, себто логістика, забезпечення окупаційних військ з Республіки Білорусь значно коротше, ніж, скажімо, з тилових районів Російської Федерації. Ну і абсолютно дурнею виглядає, власне, повідомлення про можливість постачання набоїв, снарядів з КНДР. Це, ну, відверто, я не знаю, хто такі фейки пускає, але менше з тим. Що ще, які небезпеки? Чисельність Збройних сил Республіки Білорусь, за різними оцінками, це від 55 до 62 тисяч. З них 15 тисяч – це цивільна компонента. Найбільш боєздатні – це три бригади. Дві бригади повітряно-десантних військ, які розквартировані, відповідно, в Бресті і, якщо не помиляюсь, Вітебську. І одна бригада – це бригада спецназа «Марійна Горка». Це найбільш боєздатні частини Республіки Білорусь. Порівнянні, власне, з чмобіками з Російської Федерації, незважаючи на те, що армія цієї країни не має участі в реальних бойових діях, менше з тим ми можемо говорити, що у разі потреби Республіка Білорусь може виставити, ну, за різними оцінками, до 25 тисяч підготовленого особового складу. Сухопутні війська Республіки Білорусь налічують 24 тисячі. Ще одна, ну, скажімо, така неприємність, яка може бути для України, це наявність на озброєнні Збройних сил Республіки Білорусь власних оперативно-тактичних комплексів «Полонез». Це спільно-китайсько-білоруський такий варіант. Знов-таки дальність ураження до 300 кілометрів. Але я ще раз підкреслюю можливість безпосередньої участі Збройних сил Республіки Білорусь. Наразі вона виглядає мінімальною. Тим більше є оцінка, власне, західних розвідок, зокрема американської і британської. Я нагадаю, якщо екстраполювати події, повернутися в минуле, не таке далеке, а мовиться про лютий 22-го року, то тоді навпаки і американська, і британська розвідки повідомляли про можливість, власне, сценарію щодо нападу на Україну з території Республіки Білорусь, відповідно, концентрації військ Російської Федерації вздовж російсько-української і українсько-білоруського кордону. Наразі ситуація прямо протилежна. Але відкидати 100% можливість, власне, повторення сценарію не варто. Разом з тим, варто зауважити, що врахований досвід лютого 22-го року. Наразі ділянка кордону, вона взята під надійну, скажімо так, охорону. Ведуться інженерно-фортифікаційні роботи, створюються декілька ліній оборони, плюс відповідна наявність чисельного контингенту Збройних сил України. І тут варто говорити, що ті сценарії щодо можливості повторення власне наступу на Київ, чи то на рівне Луцький Львів, вони раз по разу кидаються саме російською стороною з метою відтягнути значну кількість особового складу ЗСУ з інших найбільш проблемних ділянок. Ну, мовиться і про Донецький, Луганський напрямок, і те саме, наприклад, Херсонський. Ну, це така загальна картина ситуації. Пане Дмитре, скажіть, а що в Росії не вистачає танків, що потрібно брати їх в Білорусі? Адже в самій Росії десь орієнтовно 6-7 тисяч танків, ну майже 2 тисячі ми знищили, але ще ж достатньо, здається.
Глибокі ці танки знаходяться в режимі глибокої консервації. Тобто, враховуючи ментальність цього народу, я не виключаю, що половина з них просто розукомплектована. Не в боєздатному стані. І давайте я ще раз підкреслюю і наголошую. Росіяни наразі розкомплектовують, розконсервовують танки Т-62, Т-64, набагато старші, ніж ті, що є у Республіці Білорусь. Тобто, фактично, металобрухт. Та кількість, яка ви правильно називаєте цифру, але половина з них навряд чи вийде навіть з місць зберігання. Не те, що доїде до лінії фронту. Варто й говорити про те, що таке Т-72Б. Основний танк, який використовується як російською стороною, так і українською. Ви знаєте, і для розуміння ситуації, ми тішимося, що нам передали танки Т-55. Тобто це взагалі музейні експонати, але менше з тим, ми тішимося, і що навіть така допомога з боку країн Заходу надходить. А тут мовиться про фактично сучасні танки, сучасну бронетехніку. Пане Дмитре, деякі експерти мені розповідали, що танк Т-64 набагато кращий, ніж Т-72 і Т-62. Ви знаєте, це питання до експертів. Я єдине, що підкреслюю кількість танків. 1400. Пане Дмитро, для чого загалом Росія зараз створювати додаткову напруженість на білорусько-польському кордоні? Адже це дійсно може спровокувати втягнення НАТО у війну. Наскільки вигідно Путіну втягувати війну НАТО, якщо є прогнози, що НАТО може знищити російську армію за 12 годин? Це прогнози. Є інші прогнози, що у разі реалізації Сувалського коридору прибалтійські країни протримуються не більше 3 днів. Це прогнози країн НАТО. А варто говорити про те, що подібними сценаріями Путін йде на підвищення ставок. Давайте згадаємо передумови повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. 19 лютого почалися позапланові навчання ядерних стратегічних сил Російської Федерації. Як на мене, не випадково. Був дав чіткий сигнал, в першу чергу, країнам НАТО з приводу невтручання, власне, в момент протидії російській агресії в Україні. Те саме відбувається і наразі. Тобто Путін дає зрозуміти, що якщо країни Заходу не припинять військово-технічну допомогу Україні, чи то, скажімо так, не натиснуть на Україну в моменті можливих мирних так званих перемовин, можлива реалізація Сувалського коридору. Причому знов-таки проблемно те, що власне країни НАТО, використають як аргумент стримання ядерну тактичну зброю проти Російської Федерації на момент безпосереднього вторгнення в ці країни. Це, власне, висловлення самих високопосадовців НАТО. Що стосується, власне, того, тих настроїв напередодні візиту російського диктатора. Давайте разом з вами згадаємо появу статті «Вашингтон-Пост». «Вашингтон-Пост» – це не московський комсомолець, правильно? Авторитетна ЗМІ, авторитетна газета, авторитетний таблоїд. Так от стаття досить, і ті сигнали, які там були озвучені, як на мене, досить, проблемні для української сторони. А було названо те, що Україна має відмовитися від Криму, відповідно, якщо українська сторона визнає російський статус Криму, це буде сигналом для початку так званих мирних перемовин і закінчення війни. Давайте разом з вами згадаємо, публікацію «The Economist». Всі акцентують увагу на інтерв'ю Залужного і Зеленського, правильно? Всі цитують, тільки ці фрагменти. Напевно, ніхто не читав повністю статтю, а наприкінці там досить знов-таки показові варіанти, той самий кримський сценарій. Що Україні варто імітувати деокупацію Крима, але не переходити до військової компоненти звільнення окупованих територій.
Тому поява інтерв'ю Залужного, вона не випадкова. Він чітко дав зрозуміти країнам Заходу, в першу чергу, що ніяких компромісів щодо територіальної цілісності не буде. Натомість від країн Заходу вимагають одного – дайте нам озброєння. Я нагадаю цитату Залужного – нам є ким і чим воювати, вояків достатньо. Дайте зброю. І друга цитата – ворога можна бити, і ба більше того перемагати, але дайте можливість його перемогти. Оце основні посили. Знаєте, коли мені закидають, виходять, а ви не вважаєте, що подібні тенденції з боку Залужного є фактичним шантажем країн Заходу в моменті, скажімо, отримання чергової партії військово-технічної допомоги? А чому я маю спростовувати це? Якщо напередодні візиту Путіна в Білорусь прийнятий бюджет Російської Федерації, де передбачено збільшення саме витрат на армію в розмірі 142 мільярда доларів. Для порівняння, наш бюджет оборонний – це трохи більше 4 мільярдів доларів. І тут питання до країн Заходу. Ви дійсно вважаєте, що ми самотужки зможемо побороти Російську імперію, яка і чисельно, і технічно, і фінансово переважає спроможності української сторони? Оце те тло, на якому відбувається візит Путіна. Тобто, я ще раз підсумовуючи підкреслю, сам візит варто розглядати як елемент військово-політичного тиску. Тобто тиску з метою змусити Україну сісти за стіл перемовин. І не випадково, до речі, і той масований ракетний удар по Україні – знов таки напередодні візиту. Це як елемент примусу. Більше того, ви знаєте, ну відверто дурнуватим виглядає заява з приводу того, що ну Росії вистачить ще максимум на 2-3 ракетні удари. І ми це чуємо протягом вже 4 місяців про брак ракет. Виходить представник ГУР Скібіцький і несе відверту маячню з приводу того, що Російська Федерація, спростовуючи, до речі, свої слова про те, що в них брак ракет, тепер, на думку Скібіцького, навпаки, Російська Федерація може випускати до 40 крилатих ракет на місяць. Ви знаєте, ну тут питання, взагалі, хтось з ГУР вміє користуватися першими джерелами інтернетом. Коли ми привернули увагу, що мовиться про 40 ракет взагалі, за рік, бо до війни Російська Федерація випускала 180 ракет. З'являється повідомлення інформаційного спротиву. Це, ну, скажімо так, агенція афільована з ГУР, яка говорить про те, що от дійсно, ну, помилилися в черговий раз. Але справа в тім, що цим ракетним терором це знов-таки елемент примусу. І коли наразі говорять про те, що війна буде мати затяжний характер, це люди або не знають російську доктрину, в якій чітко зазначено, що як елемент примус до миру, так званого, чи то капітуляції в їхньому формулюванні, є нанесення, власне, точкових ударів по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури. Тобто, фактично, паралізація життєдіяльності країни. Що й відбувається? То поясніть мені, про який затяжний характер війни буде йти мова, якщо вони і далі використовують тактику ракетного терору. Це ми трохи відволіклись від Білорусі, але я поясню, на фоні чого відбувається візит. На тлі от якраз, скажімо, намагання Російської Федерації будь-яким методом примусити Україну сісти за стіл перемовин. Це в російському розумінні. Ми знаємо, що Україна не піде на жодні перемовини, адже умову президент Зеленський виставив. Виведення військ – це умова для переговорів, а не предмет переговорів. Звичайно, але давайте подивимося на ту дипломатичну активність, яка відбувається. Телефонна розмова, власне, Макрона з Путіним, після якої Макрон виходить з відверто незрозумілої заяви про те, що країни Заходу мають дати гарантії Російської Федерації. Поясніть мені, про що йде мова? Давайте згадаємо заяви Ердогана після знов-таки телефонної розмови з Путіним про те, що треба шукати мирні шляхи перемови.
Заяви інших європейських очільників. Та сама Німеччина заявляє про можливість мирних перемовин, але знов-таки робить, ну, скажімо так, наголос на тому, що українській стороні варто самі вибирати, коли саме ці мирні перемовини розпочнуться. Світ жорсткий, і він прагматичний. І тут все залежить виключно від волі українського народу, волі до супротиву, який буде демонструвати рішучість і несприйняття подібних, ну, скажімо так, сентенцій, чи то, скажімо, примусу навіть, з боку наших західних партнерів, в першу чергу. І тут підтримка українського народу в цьому питанні має бути, ну, вирішальною. Президент має продемонструвати, що він дійсно є президентом українського народу, народу, який ніколи не погодиться на умови капітуляції, як би вони не називалися, тимчасовим припиненням війни, мирними перемовинами. За всіми цими красивими фразами стоїть одне – територіальні поступки і фактична втрата нашої державності. Давайте називати речі своїми іменами. Це справді так, і соціологічні дослідження підтверджують ваші слова. Майже 90% українців вважатимуть завершення війни, можливість перемовин тільки при повній деокупації України. Абсолютно. І давайте на позитиві ми додамо позитиву. Тобто, ви знаєте, таке на тлі чого ще один дуже показовий візит, чому Путін поїхав. А тому що російський генералітет визнає, що оперативна і стратегічна ініціатива на боці ЗСУ. Тому що в тій самій заяві Залужного чітко і Сирського, до речі, і Наєва звучить, ми готуємо окупантам декілька сюрпризів. А враховуючи те, що з лютого місяця, коли нам давали буквально тиждень на сам факт існування української незалежної держави, ми змогли деокупувати, а себто повернути збройним, а не дипломатичним, військовим, виключно шляхом 45% окупованих територій, і ця тенденція продовжується, то Путін прекрасно розуміє, що чергова втрата територій, наприклад, Запорізькій чи Луганській області, це вже загроза для його безпосереднього існування, як диктатора Російської імперії. Перекласти відповідальність на російський генералітет, те, що він наразі, ну, скажімо так, чим займається, всі ці його пригожини, Гіркіни, там, Кадирови, вже не вдасться. В будь-якому разі персональна відповідальність за військові поразки лежить безпосередньо на самому російському диктаторі. І він це прекрасно розуміє. Саме тому і йде на підвищення ставок. І на можливість реалізації так званого Сувалського коридору як елемент політичного тиску на країни НАТО. І те саме стосується можливого сценарію, знов-таки, відкриття так званого другого фронту з території Республіки Білорусь. От про це треба говорити, що стійкість Збройних сил України змусила московського щура панічно шукати варіанти виходу з ситуації. Причому знов-таки в намаганні зберегти свою, ну, як мінімум, позицію хоча б одного зі світових лідерів. Наскільки буде успішно? А знов-таки давайте говорити про те, що успішність цієї політики буде залежати від, власне, дій Збройних сил України, як єдиного гаранту існування нашої держави. А чіткі заяви Залужного про те, що компромісів ніяких не буде, не залишають фактично цьому щуру жодних шансів на, власне, якісь примарні хоча б, ну, перспективи перемовного процесу. Дякуємо, пане Дмитре, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Дякую вам. Завжди цікаві, актуальні. Дмитро Снігрьов, військовий експерт, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре. Тримаємо стрій.